Не нам, Пане, не нам, але Твоєму імені нехай буде слава. Вашій Ексцеленції, уважаний архімандрит, представник апостольської нунціатури, уважані брати у святарстві, консекровані особи, дорогі брати і сестри. Це слово Святого Писання, книги псальмов тиснуться сьогодні на вусли. Дякую всім за уділ в сьогоднішній мші, всім, хто організував і катедральної парафії, і курії. І дякую за казання, яке ми почули з вуснов гродзенського біскупа Володимира Гуляя. Дякую нашому митрополиту і за слово на початку Святої Мши, який увів нас сьогоднішнє набоженство, і так само на заключне слово. Дякую за всі ті зичення, які я почув і від малих дітей, старіших, і представників різних супольностей, і молоді, і всіх, хто хотів, мог виказатися. Не для мене, але ці всі зичення і ваші молитви я адресую менавіта як знак вдячності Богу. Богу за 80 років моєго життя і святарського і біскупського служення. Було нелегко у ті часи, коли я народився. Дякую Богу за цей дар, Божий дар життя, і батькам за переказані ці дари Божий дар життя. І дякую за католицьке християнське виховання, чоловіче виховання. Це не було просто у часи атеїстичного режиму. Тим більше не було просто, що в нашій парафії, в Одеській парафії з 1947 по 1955 год не було сталого святара. Час від часу на Боже народження, на Великдень, на Святого Антонія, можна на яке інше свято приїжджав святар. І нашим вихованням займалися батьки, старіші особи. Вони вчили нас катехизису і так далі. І це було кожен день. Кожен день вечором разом молилися, і разом ми з сестрою повинні були відказувати на питання катехизису. Просте питання, але це було кожен день, це було правило. Не тільки в моїй сім'ї, але в інших сім'ях так само було. Тим жив тоді Одельськ. У неділю свята немає мши, але всі йшли до костьолу. І молодий чоловік зростав у понятті того, що неділя – це святий день, що там треба бути, там треба молитися. Може, часами сучасний чоловік це не розуміє, але костьол з'являється брамою до неба. І костьол з'являється тим місцем, де ми спотикаємося з Богом. Навіть як немає святара, ми повинні приходити і молитися, бо в найсвятішому сакраменті нас чекає Ісус. Так само треба було навчитися тоді, і навчитися від батьків, від старіших людей, як супростояти атеїстичному режиму. Коли наставниця мене вигнала з школи і сказала, іди, приведи батьків, бо ти ходиш до костьола. Всі ходили. Там не було тих, хто не ходив. Може, я більше ходив, я не ведаю. Не ведаю, чому на мені так було. Я прийшов, сказав мамі. Мама сказала, як ти щось там дренного зробив, то тримав би в хаті, і я пішла би. Але туди я тепер не пойду. Я хочу, щоб ти був віруючим чоловіком, і за те, що ти ходиш до костьола, я тебе карати не буду. Це слово, яке мені весь час звучать у моєму серці, в моїй душі. Наставниця сказала, мама не прийде, поставила всю школу, сорвала мой знімок з дошки гонору, така тоді була, не віруючи, сьогодні є для добрих учнів, зато як наказання, як покарання ніяке. Кривдно було, можна від сльози були. Але мама сказала, нічого, на першому місці повинен Бог. І сьогодні, як арцибіскуп, дякую, мама, тобі за твій приклад, за твоє слово. Тато так само весь час стояв на коленях, весь час молився. Менавіто вони дали накерунок дальнейшому життю. Потім, відомо, після школи, інститут.
Спочатку Гродзенський педагогічний, мені подобалося математика, фізика, значить вчився. Однак так само перешкода. Хожу в костьол, там цікавиться, чого ти ходиш, чого ти гетто. Зрозумів, що, напевно, тяжко буде скончити інститут. Не хотів так само і для керівництва інституту, щось, щоб їм було які там складаності. І забрав сам документи. Після году праці поїхав у Ленінград. Так само, як інститут поступати, мій сябар, однокласник, поступав, не мог поступити здесь, у Білорусі. Споткалися, поїдемо у Ленінград. Поїдемо. Але як так у голову вбили собі, що коли будемо в той самий інститут двоїх поїдемо, то нас двоїх не приймуть з той самої школи. Не ведаю. Напевно, це неможливо, бо хто там ведав. Але так ми собі вбили в голову. Вибрали два інститути. Политех, політехнічний і радіотехнічний. І хто куди пойде. І там техніка, і там техніка, і там цікаво, і там цікаво. Кинули монетку, орел і решка, колись казали. Не випав політехнічний, йому радіотехнічний. І він працює і до сьогоднішнього дня, і закінчив його. Але так само в цьому інституті перший мій крок мог бути опошнім. Здаю документи, подаю документи, пані, яка сидить, приймає ті документи. А тоді не було фольдерів яких, нічого, просто документам закінчення школи така папера велика була, все зложено, подаю. Вона погляділа і каже, візьміть і нікому не показуйте. В кишені був медалік, цей медалік знайшовся серед цих документів. Мій перший крок мав бути опошнім. Я перший раз бачив її, вона перший раз мене бачила. І я тоді собі подумав, Ленінград – город трьох революцій. В ті часи часто так казали. Город трьох революцій, тут є чоловік, який побажає вибір іншого. Потім, коли вже був арцебіскупом у Москві, запросили мене однойчі на некую там урочистость, вже тепер вже технічний університет. У президіумі сижу, щось там треба було сказати. Я сказав цей приклад. І на кофі-брейк підходить такий чоловік до мене, годов 40-45, і каже, це була моя мама. І на мене об этом розповідав. І хотів всім, що його мама вирятувала мене, бо просто не прийняли би. Ведали так само інші професори, так скажемо, на 25 снежня поставили екзамен. Треба здавати екзамен, Боже народження. Підходить професор і каже, ти здавай раніше. Я говорю, так я чергаюсь. Ні, здавай раніше, бо тобі сьогодні нема часу. 25 студня, зрозуміло. Потім праця у Вільні, де так шмат у ті часи посилали до праці, як кажуть, сьогодні на керування було. І це було так само Божий провід. Більше костьолів, більше це перший раз біскупа споткав у нашій семінарії, і так далі. Техніка мене тягнула. Я добре працював, був добрим інженером, я в аспірантуру поступив, я вчився, все відкривалася перспектива такого технара, однак в той самий час святаров все менше на Білорусі, щось як так, щось у серці було. Один святар скаже, другий святар скаже, нечто таке, може пішов би в семінарію. Я вагався, але як сьогодні ксьондз Павел це представив під час презентації, приїхав з Вільні, в Гродно, взяв молитовник, але не свій, всі молитовники були однакові. І тільки в францисканському костьолі бачив, знайшов образок мами з молитвою об покликанні для сина, святарське покликання. І вона ніколи мені ні одного слова не сказала. Тата казав, мама ніколи одного слова не сказала, однак молилася. І це був такий рішучий момент, коли я у Вострій брамі прийняв це рішення. Потім семінарія, яка у нас. Треба було, напевно, нелегко, бо мова, складана мова. Але як Бог благословив. Потім знову праця і у Вільні, потім праця у Гродні, 2 парафії і так далі. І потім папа Ян Павел II призначає біскупа. Чому він мене призначив біскуп? Я не ведаю. Яким чином? Тоді ні нунціатури не було, ні гетак далі, ні чув, як хтось збирав якісь там свідки, але, напевно, збирали ніяким чином. Не ведаю, як це було. Призначив біскупом і консекрував на біскупа. І ті слова, які він мені сказав після консекрації, на 4 біскупів консекрував папа, взяв за руки так моцно і каже, тоді уж не бойся, я за тебе молюся. Тоді уж не бойся, я за тебе молюся. І ці слова мені допомагали. Допомагали тут у Білорусі, де треба було розпочати на початку. Не просто було.
Але треба було йти наперед. За віру в Богу, за віру в Божій Матці. Молився своєму опікуну, святому Тадеушу. Треба було відкрити семінарію. Митрополит Юсов ведає, як це було. Столової не було, ходили у столовую, у облвиконкам, семинаристы. И он ходил, крыша в руках, Библия в руках, и пошли. А это была евангелизация, так само такая. Так было, такий час был. Открывали семинарию не в костеле неделю, на улице. Бо так было, такие обставины были. А семинария дзейничає. Катехетичний коледж, так само вдалося і некоторі книги на білоруській мові видати, і порядок Святої Мши, катехизис короткий. Але потім папа каже, ні, давай, їдь у Москву. Що там буду робити? Нічого не відомо де. Я нікого не ведаю, хоча я в Росії довго жив, трохи там ведав одного, другого, мало. Але довірився Божій Матці і благословила. І семінарію відкрила. І коледж, який потім переживляється теологічним інститутом, і катедру в Москві, і в Петербургу про катедри, і так далі. І костел там відродився. Костел став так само такою інтегральною часткою Росії. Там так само католики є. І шмат гэтых католиків з Білорусі там є. І потім знову вернувся домов, де народився, там пригодився, як сказав владика. Папа посилає сюди, дякую йому так само, як і я вернув сюди на Білорусь. А для мене, куди де пошлють, там я хочу служити. Я завжди служив там, у той мові, де мене послали, там та мова була родною мовою, хоча родна мова інша, але треба служити тим людям, які там є. І таким чином нести Євангелія на зрозумілій мові для їх. Дякую їм. Дякую всім так само біскупам, білоруським, російським, святарам Білорусі, Росії, консекрованим особам, з якими служив, з якими так само продовжую далі служити. І у хорошому, доброму контакті знаходимося. Мене часто запрошують не тільки в Білорусі, але поза межами Білорусі, в Росії. Треба їхати, бо так само там заставив частку свого життя. Це нельзя так просто викреслити. Дякую так само вам, дорогі брати і сестри, які були зі мною. І тепер з'являються зі мною разом. Бо були у часи, коли все добре було, коли все укладалося як найліпше. Але були так само і в часи випробувань, різних випробувань, неясності, складаності. Так само тепер у часи хвороби. Дякую за вашу молитву, за ваше зрозуміння. Перепрошую, може, щось було не так від мене, але ніколи не хотів зробити нікому зла. Ніколи не було таких інтенцій. Але чоловік залишається чоловіком, і кожен чоловік помиляється. І прошу вас далі підтримувати мене своїми молитвами, щоб далі мог виконувати те завдання, яке Божий провід предугледжив мені. І до нових споткань. Нехай добрий Бог усім благословить. Щире дякую вам. Може, трохи на хвилинку, треба на інших мовах пару слов сказати. Сердечно приветствую всех тех, кто молится на русском языке. И, как я уже говорил, я частичку своего сердца и своей жизни оставил в России. И мне очень дорога церковь в Российской Федерации, в России, где надо было начинать с нуля, где надо было поднимать эту целину, как говорили когда-то в свое время, и эту духовную пустыню превращать в какой-то оазис духовной жизни. Получилось, не получилось, но тем не менее что-то было достигнуто. Конечно, Бог все делает, но делает через людей. И Он меня призвал, Он меня позвал. Я себя называл, и так и даже в Ватикане тоже слышал, один другой кардинал сказал, ты в России являешься как бы бульдозер, чтобы расчистить эти все завалы после атеистического режима, и что вы пришли
после тебя другие, которые будут строить автостраду, по которой будут вести народ Божий к Иисусу Христу, к спасению. Спасибо большое всем вам за ваши молитвы. Пусть добрый Бог всем вам благословит. Спасибо. Umilowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, serdecznie witam i pozdrawiam wszystkich, tych, którzy modlą się w języku polskim. Dziękuję za waszą wytrwałość, dziękuję za przykład wiary, dziękuję za to, że w te trudne czasy broniliście Kościoła i mego odalskiego Kościoła, kiedy go chcieli zamknąć, i również dzisiejszej katedry w Grodnie, Fary, kiedy przedstawiciele władzy przyszli zamykać, ludzie leżeli krzyżem na posadzce, popatrzyli, machnęli ręką i wyszli. Dziękuję. Kiedy szła walka o Czerwony Kościół, ja poszedłem rozmawiać z władzą tam niedaleko, a ludzie śpiewali. To był okres Bożego Narodzenia. Ludzie śpiewali: Bóg się rodzi, moc trochleje. Dziękuję dla was. Zostawajcie się zawsze wierni swemu chrześcijańskiemu powołaniu i niech dobry Bóg błogosławi. Szczęść Boże. Brangus broliai ir seserys Kristuje, yra lietuviai taip pat. Sveikinu jūs visus, dėkoju jums, dėkoju jūsų asmenyje, dėkoju Lietuvai, Lietuvos bažnyčiai, kurie mane priglaudė, kad aš ten turėjau galimybę mokytis, turėjau galimybę pasiruošti kunigystei ir tegul Dievas jums laimina. Ačiū labai, dėkoju. Саме приходять вірники з інших країн, заміжних студенти, дипломати і так далі. I cordially greet all English-speaking visitors and those who are from different countries. It's my pleasure and it's my honor to serve you. Thank you very much for your Christian witness. You are staying here very far from your native countries, but your faith, your prayer, and your testimony, it's very, very important for our people. You are real evangelizers here in my country, in my Almighty God. Bless you and your respective countries. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you very much. Бачу, в молитві, коли віншувають, сказали, дякували за гумор і так далі. Гумор мені подобається. Я так не рихтувався сьогодні, бо це слишком вельми серйозний момент. Ну, але що зробиш? Я так це зробив, цей намек такий, може тепер гумор, не гумор, а такий експеримент маленький зробив. Я хотів би запросити сюди до алтаря ту дівчину і того хлопця, які от ім'я молоді віншували, молоді катедральні. Ідіть сюди, не бойтеся. Тут трохи поднимитесь наверх, сюда, так далее. Вот. Як тебя звать? Студенты уже, учитесь, так, все. Работаете, ну там после университета треба работать. Так. Окей, как долго не затримливать, разувайтесь. Ну так. Ну не холодно, не замерзнете. Да? Разувайтесь. Поменяйтесь место. Обувайтесь. Коли нога влезет, коли не влезет, то что сделать? Не порви для девчины бот. И походите. Удобно? Не вельми. Ну так, дорогие братья и сестры, be in your own shoes, як кажуть на англійській мові американці, англічані і так далі. Будьте у своїх пантофлях, не переобувайтеся. Эти пантофли – это наша христианская вера.
не здаться гэтай веры, бо гэта вера хрысціянская. І Єсус Христос каже в Євангелії: той, хто повірить, буде збавлений. Віншую ще раз вас усіх з Божим народженням, бо час Божого народження перед і наступившим Новим годом, радості, щастя, благословення, супокою Ісуса Христа і перед усім святості. Дякую ще раз.